спікер Джонсон анонсував нововведення у проєкті підтримки України. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон повідомив, що пакет щодо допомоги Україні включатиме деякі важливі нововведення, наприклад, можливість надання допомоги в кредит. Про це він заявив, цитує видання The Hill. Цитуємо: «Коли справа доходить до додаткового фінансування, ми працюємо над досягненням консенсусу. Ми говорили з усіма членами, особливо зараз під час роботи в окрузі. Коли ми повернемося після цього періоду роботи, ми будемо просувати продукт, але я думаю, що він буде мати деякі важливі нововведення. Як приклад, він навів можливість надання кредиту Україні. Видання зазначає, що ця ідея набула певної популярності на початку березня як спосіб підтримки України таким чином, щоб зменшити занепокоєння республіканців щодо надання більшої допомоги. Також Джонсон згадав про закон РЕПО для українців, який уповноважує президента заарештувати російські суверенні активи, заморожені в США, і передати їх Україні і для використання проти Росії. Загалом, чому так почав рухатися спікер Джонсон? Нагадаю вам, що він навідріз відмовлявся так ставити цей законопроект допомоги українцям, а тепер от пропонує свої варіанти. Тому що він працює на статтях допомоги Україні на тлі загрози відставки. Ну, от, власне, за даними телеканалу CNN, протягом двотижневих оцих великодніх канікул Джонсон непублічно працював з ключовими політичними гравцями, щоб окреслити курс своєї стратегії щодо України. Демократи, як йдеться у матеріалі CNN, дають зрозуміти, що вони врятують спікера від потенційної відставки, якщо він просуватиме законопроект щодо України, який вони можуть підтримати. Втім, зазначає CNN, якщо Джонсон запропонує законопроект, який буде слабшим за їхні вимоги або включатиме нові обмеження щодо кордону з Мексикою, то ризикує відштовхнути як демократів, так і ультраправих республіканців, які виступають проти збільшення допомоги України. Хочу вам сказати, що республіканці вже заявляли наступне, що Джонсон виставить на голосування цей законопроект, лише треба зрозуміти, і в яких домовленостях цей законопроект буде, в яких форматах і чию пропозицію візьмуть, чи в кредит кошти, чи менші кошти. Але згрубша нам, нашим Збройним силам України, неважливо, чи це буде просто допомога, яку пропонували демократи, понад 60 мільярдів, чи це буде в кредит, як пропонує республіканець Джонсон, спікер Палати представників. Головне, щоб це проголосували. За останньою інформацією, начебто, що 9 квітня, це коли повертаються після великодніх канікул, власне, до роботи в Конгресі, відповідно, має Джонсон поставити на голосування, а самі республіканці запевняють, що підтримка цього законопроекту буде і його проголосують. Дуже сподіваюся, що це буде останній такий цикл епопеї з голосуванням і цього законопроекту. Бо я вам нагадаю, що з жовтня місяця обговорення йде допомоги. Останній пакет нам надали на 300 мільйонів в цьому році. Вже був він єдиний, а загалом нема допомоги від США з грудня місяця. Ну і це відчутно на лінії бойового зіткнення. І знову ж таки повторюся, Білий дім сам визнав, що вихід наших збройних сил з населеного пункту Авдіївка в першу чергу спричинений тим, що ми не мали достатню кількість снарядів для того, аби накривати ворога і не давати змогу йому перегруповуватися і наступати.